Ну, ми спочатку в першому таймі зовсім не знали, як команда буде грати, тому що прийшов новий тренер, і ми не бачили, як вони грають. І десь не перестроїлись в першому таймі, і в них вийшло виходити з оборони, а в нас не завжди вийшло їх накрити. Після першого тайму зрозуміли, як вони грають, і поміняли чуть-чуть тактику. Був матч на НСК Олімпійський, коли там черпачками забивали, коли 7-0 перемогли. Так, сьогодні так само були ось такі неординарні рішення. І в першому таймі отой епізод, коли Ярмоленко вам скинув головою, і ви вирішили не бити, а віддавати на Шапаренка. От прокоментуйте його, будь ласка. Ну, на мою думку, що Коля Шапаренко був в кращій позиції, він був прямо перед воротами, і я хотів йому в ногу віддати передачу, щоб він в одне вдарив. Ну, можна сказати, що він пробіг, і в мене не вийшло йому віддати, тому десь, якщо не вийшло, то, напевно, неправильне рішення було. Так само у другому таймі ви забили. Там тільки на повторі було зрозуміло, що дійсно ви забили, а не Назар Волошин, хоча він ногу тягнув. От, як там спрацювало цей досвід? От, віддав вам пробити, чи як це було? Ну, він поки замахнувся, то я вже пробив. І ага. Да, він поки думав, то я вже забив. Ага. І все, так вийшло. Ну, я думаю, я сказав йому пускати, в принципі, і він вже не бив і залишив. Була ось ця комунікація, так? Да. В першому колі втрачали очки з Колосом, зараз розбили команду і триває знову ж таки завершення сезону, боротьба за чемпіонство, далі гра з Шахтарем. Чи готові вже психологічно, перш за все, до цього матчу? Не можу сказати, чи готові, чи ні, тому що в нас тільки закінчилася гра, в нас будуть тренування, будуть теорії, на яких ми будемо розглядати сьогоднішню гру і готуватись до гри з Шахтером. Тоді буде ближче до гри, буде понятно, чи готові, чи ні. І останнє питання по болівальниках. Сьогодні здалося реально, що така найтепліша атмосфера була на трибунах. Це футболісти, мабуть, відчували на полі. От, власне, про підтримку, там сходили, були овації. Ну, сподобалося сьогодні. З болівальниками дуже приємно грати. Які приходять, підтримують. Ми їм дуже вдячні. Стараємося на футбольному полі не підводити їх. Плюс вони прийшли сьогодні в таке свято, в якому вони, напевно, всі б хотіли побути вдома з батьками, з дітьми. А вони прийшли на футбол, тоді їм двойне, напевно, від нас вдячність, і будемо старатися їх не підводити.